Christmas I bought, I should share faster. Та 24 на годиннику ми повернулися. Друзі, її вже сьогодні анонсували нашу гостю. Говоримо про волосся. Дуже актуальна тема, особливо влітку, особливо для дівчат. Так, і тому, дівчата, записуйте всі поради від Марини Павлічкової, стиліст-колорист у нас у студії. Привіт! Привіт! Що ж, можливо, розпочнемо ми одразу з того. Літо, плюс 31. Ми розуміємо, що нам і так нелегко. Як переживає от цю страшну пору таку спекотну наше волосся? Звісно, воно переживає. Занадто довге перебування на сонці псує наше волосся. Воно послаблює і сушить наше волосся. Особливо цей період страждає фарбоване волосся, яке і без того трохи посушене фарбою. А ще більше псується блонд, адже він з часом вимивається і вигорає на сонці, і у нього стає жовтий відтінок. Так, чесно кажучи, я неодноразово бачила дівчат, котрі, в принципі, можливо, десь в перші кілька днів свого фарбування виглядали дуже круто, але вже потім жовте, сухе, ламке волосся. У мене є друзі, подруги, котрі дуже страшно борються із цим. Які поради, можливо, ви дасте, щоб якось з цією ситуацією впоратися? Да, догляд за блондом є трохи важкіший, ніж за іншими кольорами волосся. Він потребує постійних масок, тобто на 10-20 хвилин у нас має бути постійно маска. Олії найголовніше ставити, щоб не пересушувати, особливо в літній період. Також дуже є важливе тонування волосся. Тобто це фіолетові маски, фіолетові шампуні. І з цими засобами людина сама вдома може зробити свій колір гарнішим. Прибрати жовтизну з волосся. От, наприклад, знаємо, що тепер дуже актуальний відпочинок десь на морі, знаємо, зміна клімату, це все ж ніяк не йде на користь нашому волосю. Можливо, кілька порад для дівчат, які збираються на море, і що варто з собою в першу чергу взяти для того, щоб волосся, ну, принаймні, ми повернулися з ним. Найголовніше – це захищати своє волосечко від ультрафіолетових променів. Це всі засоби з SPF-фактором. Фактор має бути високим, адже солена водичка, сонечко пересушує наше волосечко. Також можна от такий от прийомчик, якщо у вас блонд або дуже сухе волосся, ви можете взяти свій бальзамчик і трохи змазати свої кінчики перед виходом в море. Це їх чуть-чуть обезопасить. От мене більше цікавить те, оцей от SPF-фактор. Ми говорили вже неодноразово в наших ефірах про шкіру наше обличчя, і обов'язково радили в тональних кремах, в базах використовувати такі речі, щоб там був цей фактор. А де він в засобах для догляду за волоссям? Шампуні чи маски? Де його шукати? Креми, молочка для волосся. Як завжди, обично то вказано виробником, який там SPF-фактор, і тому ви будете легко орієнтуватися по тому. Зрозуміло. І, зрештою, все одно відпочивати завжди хочеться. Можливо, головні убори. Чи це варто, не варто? Як з цим? Варто. Завжди одягайте головні убори. Але є дівчата, які просто цього не люблять, їм, наприклад, не пасує, тому більше мажтеся SPF-захистом. От я, наприклад, чула, дуже часто дівчата, приходячи з моря, відразу в перукарню йдуть обрізувати кінці. Чи доцільно от якось так десь підліковувати волосся? Звісно, доцільно. Взагалі волосся треба стригти раз у 2-3 місяці. Це в середньому. Посічені кінчики знімати. Тобто це все залежить від того, як людина доглядає за своїм волоссям. Якщо ти зовсім, взагалі ніяк не доглядаєш за волоссям і приходиш через 3 місяці, воно в жахливому стані. А якщо людина кожен раз, розумієте, треба зрозуміти одне. Не можна тиждень подоглядати за волоссям, і воно у вас не стане кращим. Як ні? Це просто жах. Як? Це неможливо. Тобто ви хочете сказати, що цим треба займатися постійно? Так, треба займатися постійно. Перестане бути доглянутим. Так, мене ще цікавить те, що не варто робити категорично. Я знаю, що багато хто їде на відпочинок, особливо на моря, беруть з собою купу фенів, де гарячим, звісно, з повітрям. Вони хочуть бути гарними і на відпочинку. Так, різні плойки, утюжки, я не знаю, ці всі примочки для волосся. Що з цим робити? Відмовитися категорично, чи, можливо, якось можна розглядати цей варіант?
Ну, розумієте, 21 століття, дівчата хочуть бути гарними навіть на морі, навіть на відпочинку. І, звісно, категорично цього заборонювати не можна, бо я і сама, чесно кажучи, не можу від цього відмовитися. Тобто треба завжди використовувати термозахист, який дійсно хороший. Потім не сушити волосся на сильно гарячому повітрі, тобто на середньому режимі вибирати. Якщо з помилок можу розказати, що дівчата неправильно роблять, то тобто дуже часто розчісують мокре волосся, от вони вийшли, розчесали щіткою так от сильно. Добряче. Добряче, так. Волосся рветься, не можна його розчісувати щіткою, тобто можна розчісувати мокре волосся лише гребінцем, починаючи з кінчиків і піднімаючися до верху. Зрозуміло. Це, до речі, такий лайфхак. Я лише недавно про це дізналася, що розчісувати однозначно не можна. А що робити із, наприклад, різними там укладками і так далі? Тобто лише термозахист і можна спокійно користуватися, чи все ж таки краще більше відмовлятися, ніж дозволяти собі? Ну, це вже залежить від людини, від дівчини конкретної. Тобто, якщо вона себе не... Я завжди за красу. Якщо дівчина себе не сприймає у дзеркалі, наприклад, з пушистим волоссям, да, то якщо укладка зробить її щасливою, то чому б і ні? Не варто в собі цього відмовляти, можете. Так, знаєш, мені подобається, як ти виводила людину на те, що вона тобі дозволила на морі взяти ці всі плойки, ці всі вирівнювачі. От щойно ти починала задавати це питання, я відчувала, як ти перераховуєш все те, що піде в твою валізу. Добре, з цим ми розібралися. Якщо я не розрішу, людина все одно візьме, скаже, от та мені не розрішила. Ну дивіться, все одно мені здається, що відпочинок – це така річ, на яку ти готуєшся, береш і багато так само одягу, багато різної косметики, але вже потім, коли відпочиваєш, розумієш, що це тобі не потрібно. Ми вже зрозуміли про те, що максимально треба обережно ставитися із фарбованим волоссям. От як часто люди не розуміють, можливо, що от все, тепер фарбувати, можливо, волосся не треба. Часто ви говорили і про з чорного в білий, з білого в чорний. Це ж, напевно, процедура дуже складна. І тим більше от в літній період. Да, дуже важко, і люди часто не розуміють, що із кардинально чорних у кардинально білий за один день неможливо вивести. Але, звісно, в моїй роботі були й такі випадки, коли дівчата приходили з дуже поганим волоссям, їх за один день майстера питалися вивести із темної блонду, і це дійсно жахливо. День руйнування міфів, прямо, розумієте? От, за один день нічого не буває. Ох, волосся не підлікуємо за один день із блондинки брюнеткою. Хоча, напевно, з блондинки брюнеткою набагато легше стати, ніж... Легше, так. Так, ну, ніж легше, на опоті. Але тривалий процес. Є там різні висвітлювання і так далі. Ну, це вже розмова для ще одного ефіру. Ми обов'язково про це ще поспілкуємося, ну і можливо трошки підсумуємо, що треба робити, аби уникнути цього негативного впливу сонця на волосся, і хай воно буде особливо, якщо фарбоване, кілька тез. Так, капелюхи носіть, захищайте голову, маски, термозахисти, різні, на пляж. Обов'язково чуть-чуть маски на кінчики, і це допоможе вашому волосю. І, ну і, звісно, вже найголовніше – це олійки. Я ще хотіла запитати, от ви вже коли почали говорити, так підсумовувати, зачіски. Тобто я бачу, що дуже часто дівчата або коси, або якісь пучки тугі. Наскільки доцільно це робити, знаємо, іноді воно пошкоджує волосся, чи варто робити це? Звісно, варто, але не занадто тугі хвости, допустимо. І завжди треба дивитися на якість резинки. Тобто резинка не має передавлювати сильно волосся, бо дуже часто дівчата приходять з проблемою, коли на тому місці, на якому вони частіше за все роблять хвостики, у них січеться та ламається волосся. Тобто дуже з цим обережно. І дівчата, будь ласка, не закручуйте ось так волосся в бульку. Я розумію, воно небрежно виглядає, але не робіть. Моє життя ніколи не буде. Все. Таким, як було до цього ефіру. Ми закінчуємо цю розмову, тому що зараз, мені здається, я по всіх параметрах просто десь буду в чорному списку Марини і дівчатка. Я думаю, що максимально корисна була інформація, дотримуйтеся цих правил. Воно вам тільки допоможе для того, щоб потім не доводилося приходити до стиліста і казати «рятуйте», тому що все критично погано. Так, захищайте своє волосся і прислуховуйтеся до спеціалістів, люди, які працюють у цій сфері, вони знають більше. Ну і якими б, напевно, десь неприємним
гарними на слух були ці поради, мусимо їх дотримуватися, якщо хочемо мати гарне волосся. Так, ми дякуємо нашій гості. Марина Павлічкова, стиліст колорист, сьогодні була у нас і розказувала про те, як боротися із сонцем, який негативний вплив воно для нашого волосся несе. Ну і власне говорили трошки про те, як же бути красивими в таких умовах. Дякуємо. Обов'язково ще запросимо вас до нас і будемо спілкуватися про різні такі модні здорові штучки. А ми з вами не прощаємося, повернемося буквально за кілька хвилин, тому не перемикайтесь. Дочекайтесь.